Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Йоанна, 5 глава, 24 по 30 вірш. Істину, істину говорю вам, хто слухає моє слово і того, хто вірує, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істину, істину говорю вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі, вчують голос Сина Божого, а учувши, оживуть. Бо як отець має життя у собі, так і сину віддав, щоб мав життя у собі. І владу йому дав суд чинити, бо він бо син чоловічий. І не дивуйтесь з того, бо надходить час, коли всі, що в гробах, голос його почують. І вийдуть ті, що чинили добро на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Не спроможен я нічого діяти від самого себе. Суджу я так, як чую, і суд мій справедливий. Бо шукаю я не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Сьогоднішній уривок, він є про суд. Він є про те, що стається зі світом, коли син людський в нього приходить як суддя. Але що цікаво, що завдання, з яким приходить Христос, це не для того, щоб цей суд творити як покарання, але щоб принести життя. І фактично євангелист Йоанн ставить знак дорівнює. Той, хто слухає слово і вірує в нього, той одразу отримує життя вічне. Тобто для Йоанна це не мов би один постійний, неперервний процес життя християнина. Людина, яка чує слово, вона в нього вірує, вона до нього ставиться серйозно, відповідно, вона вже стає учасником вічного життя Божого. І оце питання часу Йоанна, воно є дуже важливим. Це його година, яка є вже і відбувається постійно. Вона відбувається і починається з моменту приходу Христа в світ, а особливо від моменту його розп'яття весь світ знаходиться в есхатологічній постійній годині суду. Тому що кожної секунди ми собі даємо відповідь на те, як я живу це життя, що я роблю і чи справді моя віра. Я вірую в того, хто приходить, чи прийшов вже, помер і воскрес в Сина Божого. І що цікаво, що говорячи про цей суд, євангелист Йоанн говорить про тих, які, в принципі, мають ожити, чи радше можуть ожити. В 25-му вірші він каже, що померлі вчують голос Сина Божого. Більшість дослідників погоджується, що йдеться про людей, які насправді живі фізично, але проте, не чуючи Слова Божого, не маючи його в своєму серці, вони поводяться чи радше живуть так, як померлі. Але в них є можливість почути, прийняти і стати учасниками Слова. І далі євангелист Йоанн переходить до інших померлих, для тих, котрі будуть у гробах. Але і вони, почувши, вони піднімуться. Вони піднімуться, щоб прийти на цей суд. І суд в Йоанна – це є час відділення, є час, коли стає зрозумілим правда і неправда. Все відкривається. І, в принципі, цей суд, він буде для тих, хто почув це слово і прийняв його. Він стане часом для того, щоб воскреснути для життя, яке є життям в Бозі. І більше того, Христос підкреслює ще раз, що весь його суд і вся його влада, вона є наслідком волі Отця, наслідком того, що Отець, як перше джерело всього сотворіння, він приходить, він посилає свого сина, який приходить до нас і дає нам можливість взяти участь у тому вічному житті Отця. Тому сьогоднішня спокійна субота, вона пригадує нам про померлих, про тих, хто для нас є важливий. І водночас нагадує нам, щоб ми воскресли, щоб ми ожили, щоб це слово стало поживою, яке нас підніме. Амінь. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направо, розум очисти і протверези. І визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені і наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь.